Друзі, доброго ранку, вітаю всіх з неділею. Я сьогодні з діточками саменьки на господарстві. Йду думати, що за якийсь сніданок робити, класти чайник. Хто чай, хто каву. Та й будемо просунатися потихеньку. Такий собі забацав сніданочок. Бутерброди з таким сирком і кавуська. Зараз іду гляну, що там діти сплять. Якщо їм таке сподобається, то можу повторити для них. Ілонка з Сашком любить таке. Ви знаєте, любі мої, не можна це робити, але до Дня Валентина, я думаю, підгляну у дружини в телефон, якою вона косметикою користується, що в неї тут є збереженого в Інстаграмі. І вже тут я собі побачив, що вона користується з магазину Solo Makeup. Дуже прикольна тут косметика і, напевно, я їй придбаю подаруночок, але за це ніхто не має знати. Привіт! Хочу тебе сьогодні порадувати, купив тобі таку класну косметику. Solo? Solo Makeup. Ну подивися, що там всередині. Це капець. Я думаю, тобі сподобається. А я поняла, ти подивився в телефон, але взагалі-то я дивилася тобі. І я хочу подарувати це взагалі, подивіться, я дивилася сайт, я зрозуміла, що любить трошечки в моєму телефоні, але взагалі я шукала не для себе, да, там дуже класна продукція, але це я хочу подарувати для свого чоловіка теж, день закоханих, я не знаю, чи тобі сподобається, чи є в тебе таке, чи нема такого, але я тобі дарую, такі подивіться. Ну, таке буває, бачите, коли думаєш, що там собі риєшся, а то зовсім шукав на подаруночок. Це коли сім'я і довго думає один про одне. А що він вибрав? Так, косметичка така класна, дівчата. І зараз вам буду робити розпаковку, бо тут багато чого. Все, що я відмітила, все чоловік скупив. Хочу сказати, дуже класно, тому що це кіко, це ви всі розумієте, яка класна, що це. О, це рум'яна палетка, така серебрянка, коротше, дуже класно, подивіться, які гарні тона. Таке у нас є далі. Це, напевно, тіні, тому що я клала лайки на тіні. Палетка. Так, дивимося. Подивіться, яка класна. Це косметика. Вау, подивіться, щіточка, яка зручна. Це косметика дуже класна і перевірна, як уже кажу, руками. Мені колись такий блиск для губ. Зараз я це всім накрасюся, бо я хотіла цієї косметики, але я взагалі-то кажу, дивилася чоловіка. Це туш. Яка щіточка тут ідеальна. Так, це і косметичка. Подивіться, яка класна косметичка. Звісно, як Ілонка від мене не забере. То що тут? Тут ще щось є, дівчатка. Навіть тут щось є. Ви подивіться, що тут є. А тут такі помади. Ого, подивіться, яка. Знаєте, така випадковість і такий збіг може бути тільки у рідних людей. Ми замовили косметику, я для коханої, вона для мене, але в одному магазині Solo Makeup. І мені дуже цікаво, що тут є. Цьому подаруночку для мене. Дуже гарна упаковка, дуже приємно дивитися, що тут є. Зараз вам покажу. Ого, а тут такий чоловічий набор. Шампунь, гель для душу. І дезодорант. Це дуже класно мені підійде, тому що ви знаєте, я ходжу в спортзал і зразу там можна прийняти душ і відти вже піти свіженьким, чистеньким і пахнючим. Тому всі переходьте за посиланням. Ну що, мій футболіст, воротар, чемпіон? Ти готовий? Так. Да. Серйозно? Угу. Це вже 12-та година, потрошки треба збиратися. Добре. Їсти не хочу нічого? Не хочу. А Ілонка їде з нами? Так. Да. Ілон, ти хочеш з нами їхати? А тобі не буде там сумно? Ну давай помаленьку збирайся. Ми вже з компанією виїхали. Сьогодні не вся компанія, але хто є. Вболівальники свої. Ми вже на місці, зараз іде маленька розміночка перед кроєм. Ну, ты так отбираешься? Что? Ты идешь? На,
А ми переходимо туди. Зайшли з Іванкою щось шукати на перекус, щоб купити води. Ні, чіпси не беремо. Давай щось друге, якусь булочку. Любі мої, всі ви вчора бачили, в якому я був крутезному автосалоні, де займаються електрокарами, де приганяють машини під замовлення, де у них є на майданчику класні дуже машини. У них є дуже цікава і чудова акція для вас, 50 літрів пального до Дня Святого Валентина. Переходьте в наступний сторіс і дивіться, там дуже, дуже прості умови. Салон красоти місцеві. Так, Іванка? Знаєте, любі мої, сьогодні дуже класна перемога у Сашка, у всіх команд. Вони, наша команда Кельвинецька, виграла. Але є трошки розчарування, хотіли піти перекусити, якусь піцу з'їсти. А тут взагалі, зайшли в один заклад, там навіть нема де присісти. І більше такого ніде навіть і немає де піти з дітками. Тому їдемо в Кельмінці, тому що я пообіцяю їм піцу. І зараз будемо там щось шукати, там більший вибір у нас. Звісно. Ось, вже діточки вже їдять, вже піцу нам принесли. Всім смачного. Дякую. Наші покатушки з дітьми ще не завершуються. Були в магазині, були в кафешки. Їдемо, напевно, ще щось, можливо, солодкого, та й додому, бо я люблю ще вечором попити каву з солодким. Сашуня любить. І чай. Чаєм, так. Да. А у мене таке сьогодні сталося, відрубався телефон і не включався. Я думав, що все, буде мені пепка без телефону. Думаю, зараз забираю у Ілонки свій старенький Android, але, слава Богу, все наладилось.